Дженніфер Гарнер вигулює на повідку свою курку, а Ніколь Кідман розводить стадо альпак. А Надя Матвєєва приходить на зйомки неймовірної правди про зірок з двома своїми собачками, які весь час лежать у неї в ногах. І це в той час, поки ви бачите лише верхню частину Надії. Це був мій маленький секретик. І собачки поруч, і ніжки в теплі. Хто ще з зірок здивує нас своїми улюбленцями? Побачимо в наступному сюжеті. Актор та культурист Арнольд Шварценеггер, попри суворе амплуа термінатора, насправді ж добрий дядько з величезним серцем. А його лос-анджелеська хата – справжній контактний зоопарк. В Арні живе поні на ім'я Віскі, яка буквально їсть із хазяїном з однієї тарілки. Ще одна компаньйонка за обіднім столом – віселючка Лулу. Happy birthday, dear Lulu. З днем народження тебе, Лулу! To you. Лулу – мало не улюблениця актора. Адже разом вони і працюють, і відпочивають, тренуються у спортзалі, і навіть разом виходять у телеефіри. Привітаємо легендарного Арнольда Шварценеггера. Це що там відбувається? Він там що, віслюка годує? Ой, Боже. Серед вихованців в Арні є ще три собаки – Нудл, Черрі і Дач. А це новенька у родині – порося Шнелі. Обожнює тварини Різ Візерспун. В акторки три песика, два лабрадори і французький бульдог на ім'я Міні. Та якось в інтерв'ю Візерспун зізналася, що теж має в маєтку цілу ферму. У мене є дві свині, три кози, 20 курей, і в мене є один кінь. Він тусується з віслюками. Це Хонкі, а це Тонкі. Дітям корисно дізнаватись про тварин, про доброту та співчуття. Ось тільки виявилось, що цю радість не розділяли зрізи і сусіди, і навіть написали на акторку скаргу. Причина їм дошкуляв віслючий рев Хонкі і Тонкі, і вимагали позбутися віслюків. Чи пішла на поступки сусідам акторка, невідомо. Але про жодного з них публічно Різ більше ніде не згадувала. Із позовом до суду проти свого сусіда, сценариста Алана Бола, пішов і режисер Квентін Тарантіно. Його не влаштовували загучні сусідські папуги. Їхні крики нагадують крики птеродактилів, від яких кров холоне в жилах. Тож долю птахів вирішували вже в суді. За пернатих друзів добряче може постояти Майк Тайсон. У це складно повірити, але легендарний боксер розводить голубів. Якось у дитинстві я побачив, як посеред вулиці якийсь виродок вбив голуба. Звісно, я тоді міцно надавав хуліганові по обличчю. Після чого Тайсон, так би мовити, увійшов у смак і почав займатися боксом. Але голуби стали невід'ємною частиною його життя теж. У мене живе близько 500 голубів. Голуб – це моя культура. Я ненавиджу те, що дуже часто їхні діти гинуть від голоду, тому що в них дуже маленькі дзьобики, і їх дуже важко годувати. Акторка Демі Мур – голівудська собачниця-рекордсменка. Всього у зірки аж 9 собак різних порід та розмірів. Та є у цієї зграї справжній ватажок. Ось ця крихітка на прізвисько Плов. Демі буквально не розлучається з малечею, але через це не раз опинялася у центрі скандалів. Акторка Демі Мур – голівудська собачниця-рекордсменка. Всього у зірки аж 9 собак різних порід та розмірів. Та є у цієї зграї справжній ватажок. Ось ця крихітка на прізвисько Плов. Демі буквально не розлучається з малечею, але через це не раз опинялася у центрі скандалів. Минулого року акторка з цуценям з'явилась на тижні моди в Мілані, чого шанувальники не оцінили, звинувативши акторку у знущанні над твариною.
Боже, та вона вся тремтить, у собаки стрес, вона налякана. Навіщо ви так знущаєтесь над собакою? Вона не модний аксесуар. Того року сплов Демі з'явилась і на королівських скачках у передмісті Лондона. Капелюх є, дрес-код витриманий, а от цуцик зайвий. Обурювались прихильники. Може, варто було залишити собаку вдома? Навіщо її тягати скрізь за собою? Взагалі-то на іподром не допускаються жодні птахи чи тварини, крім собак-поводирів. Та, схоже, пса акторка пронесла на перегони потайки, як і 2 роки тому до Лувру помилуватися легендарною Джакондою. Таку щиру любов до чотирилапого друга точно може розділити Даша Астаф'єва. Співачка та волонтер – любляча господарка песиків. Саме вони, зізнавалась співачка, стали її найбільшою підтримкою і заспокійливим у моменти тривоги. Там, де ми жили, у підвалі було дуже холодно. Тож, дякуючи моїм собакам, які спали зі мною під одною ковдрою, і вони мене гріли, і були разом. Але того року одного з улюбленців Даші, Чічіко, якого співачка називала «синочком», не стало. Астаф'єва припускала, що Чічіко міг чимось отруїтися під час прогулянки. Тож повела пса до ветклініки. Йому надали допомогу, запевняли, все буде добре. Те згодом повідомили, що стан погіршився, песик впав у кому і помер. Собака лежав у клітці, накритий пелюшкою. Здавалося, його кинули на ніч і знайшли вже таким зранку. Звісно, це мої припущення. Припущення людини, яка лишила в клініці отруєного, але живого пса. Розбита горем Даша у загибелі молодої, здорової та доглянутої тварини звинувачує ветклініку. Мовляв, собака став жертвою халатності та недбальства персоналу. Я просто хочу, щоб ви розуміли, що треба дуже ретельно підбирати спеціаліста. Я в жахливому стані. Та звертатися до поліції не стала, мовляв, законом захищені вони, а не пацієнти. Втім, закликала людей голосно розповідати свої історії, аби застерегти усіх від недбалості та байдужого ставлення до тварин.